Лупився по дьоснам з путіним. Так це прямо такі братські народи виходить. Це хрін його знає. Йому треба за одне місце зробити прищепочку, і хай розкаже. Ой, там неоднозначно краще не воювати. Ну, бізнесок то краще робить, ніж оце військо кормить. Суто, суто, до речі, знаєш, дуже така московська тема. Той такий каже: Да, але хороша диктатура. Всім привіт! Це 39-й випуск шоу Гарне питання Єгор Стадний, Юрко Федоренко. І говорити будемо про основний оплот Русні у Європі, але не Угорщину. Та. І навіть не Клінінградську область. <с. Перед цим буде декілька технічних оголошень. По-перше, на каналі з'явилась перша забанена людина. Ого. Та, мене вивели прямо. Я не буду зараз, щоб кормити троля, розповідати за що. Але знаєте, якщо ваш коментар не опубліковано, швидше за все, його прибрав Ютуб. А от та одна людина, вона знає, я її попереджав і потім забанив. Ого. Мене вивели. І я зрозумів, що нащупали струнку просто. Ага. Можете вгадувати в коментарях, яку струнку нащупали. Другий момент: якщо в нас колись буде мерч, то на ньому буде написано: будь ласка. Розкажіть теорію або факти про те, яким міг би бути гарним або негарним. Президент Марчук, якби не зрада мороза. Людина з нікнеймом Кенгуру пише це з інтервалом один день під різними рендомними відосами перед випуском з Ольгою масловою. Під а прикинь, випуском як це, це Марчук? Дуже схоже. Тому що я побачив, ще коли був це перший комент, я подумав, що це якийсь випуск там, де про кучму говорили чи щось таке. І ну, написав, що ну, взагалі то кажуть, що там шанси були якраз у Мороза, якби не Марчук, а не у Марчука, якби не мороз. Е, от. Але людина не зважає, вона пише методично в день по одному коментарі. Слухай, а коментарі е, під відео на Ютубі гуляться? Е, ну, дивлячись, які. Може, загугли коментар, може, це просто типа людина, яка пише скрізь в це, Ютубі. Я про це речі, не думав. <світ> і це справді Євген Марчук. А, і, тобто, <світ> і, і, а тобто, ти хочеш сказати, що це надбання не у Т2, а загалом в <світ> Прикинь. Коротше, якщо ви зустрічали на просторах інтернету людину, яка питає про Марчука. <світ> Задумайтесь. Задумайтесь, у нас є технічне оголошення. Так, да, у нас є технічне не оголошення. Важливо. Без нього, можливо, так. б цього випуску не було. Ну, ну можливо, так. Ми в Київській школі економіки шукаємо. У нас був колись випуск про наше розширення, і розширюємося ми дуже суттєво. Аж був ч... про тебе? Да. — так і називається чим займається Стадне о аж чотири рази. Ну і відповідно викладачів нам треба багато. Ми вже знайшли багато нових викладачів, але треба ще більше. І якщо нас зараз дивляться люди, які хотіли би повикладати передовсім ай it дисципліни. Будь-які, да? тобто запит у нас достатньо широкий, там є і якісь початкові курси, там є і більш просунуті, і тематично це теж дуже широкий спектр. Там операційні системи, мережі, архітектура комп'ютера, веб-розробка. Одним словом, дуже багато всього. Пишіть... — ми посилання залишимо якесь. Да, ми по посилання залишимо. Ну і, в принципі, пишіть теж Юрій. Якщо напряму, сподіваюсь, то можна заспамити. Ні? Або Че, мене. А, ми, а мені, мені щоб писали, щоб а, я мій відбір робив? Мій лінк, мій лінк там десь стоїть. На мене ну, десь ми ми не раніше стоїть. не ставили, але можемо можем поставити. поставити да. пишіть Фейнбук? мені. Да, можемо залишити Фейсбук. Пишіть мені, в принципі, по часу це десь від двох, інколи трьох занять на тиждень. Якщо у вас є там таке натхнення, бажання там, хоча б там два місяці, три місяці, а можливо і довше. Два три місяці це тривалість курсу. Та тобто... тривалість курсу, та якщо у вас є такий час, який ви можете виділити, є викладання і українською, є викладання і англійською. Ось ви також можете поасистувати комусь з викладачів на курсі, якщо у вас є такі. Тобто, це на тобто лаб... якщо не дуже багато досвіду, то не обов'язково да, бути да. прям викладачем. Можна, Можна бути асистентом. асистентом на лабораторних поасистувати. Ком'юніті спільнота у нас класна. Якщо ви дивитесь нас, то напевно чули. Викладачі, які там уже є, це і люди з там сеньорних позицій, наприклад, з ІПАМа. З лінійки продуктів генезиса, ось і з МакПо. З хтось. Макпо. І, да. і це не я, до тобто, речі, я та. в Київській школі економіки. не... Тому, — Тому, якщо є бажання попрацювати з молоддю, у нас дуже часто такі. Амбітні студенти, які прям вимагають з ними цікаво. Подавайтеся, це точно не буде, якби робота основним вашим доходом, але ми теж маємо таку несороміцьку зарплату ну, відносно, Можем, викладання да, в відносно викладання відносно е, викладання в Україні. Я, я хотів би декілька штук додати. Ви не думайте, я просто розпитував Єгора, що там так вас просто пустять викладати дітям щось. Вас перед цим ще й повчать так нормально, да ми бордимо, розказуємо всі особливості. Можемо кілька якихось навіть таких пройти практичних занять, як викладати яких. Там, ситуаціях, як реагувати, от, допомогти скласти якісь речі, пов'язані з цілою програмою дисципліни. Звісно ж, це ви не самі будете складати. У нас є академічні директори, які допомагають з цим. Ну і це не якісь такі академіки, це люди да, би, з індустрії. Так, Це теж люди з індустрії от. і. Я хотів додати, що зі свого досвіду скажу це ж відома штука, що е, так, е, так роз, викладав, що аж сам зрозумів, і ну це напівжарт. Тому що, коли ти щось, що ніби непогано знаєш, починаєш викладати комусь. Завжди починаєш розуміти це глибше і краще. Да, це і однозначно. це ж той випадок, коли мені здається, враховуючи те, як у вас вибудована система, і фідбеків викладачам, і там контролю, і підготовки до цього, то я думаю, якщо чесно, відносно кваліфікованого айтішника, у вас головне це не зарплата, а якраз той досвід, який можна отримати. Так, да, Досвід насправді непересічний. – і це ж досвід це... не викладання, це досвід в не вмінні доносити свої думки. Саме комунікувати. Так. Тобто так те, далі. що ви робите на роботі, якщо ви працюєте особливо з командою, якщо у вас в команді є там трейні або якісь джуни, і їх треба тягнути, підтягувати, десь так гайдити, та, то ось це гарний полігон для того, щоб цей скіл. Собі прокачати насправді не так... я я просто знаю, де я застосовую, наприклад, в роботі ти весь час, коли стикаєшся з якимось іншим відділом, це зазвичай люди, які в твоїй зоні компетенції розбираються не так, як ти. Да. І тобі треба їм швидко, лаконічно, але якби достовірно доносити щось. Тому це прям дуже класно. Там ще ми знаходимося на метро Берестейська. Беріться до уваги, хоча у нас є трошечки теж дистанційного викладання. Це теж може бути, але, звісно, преференції для тих, хто готовий приїжджати до нас на кампус, працювати. Як ми можливо колись вже згадували, це робота і під час повітряної тривоги, тобто в аудиторіях, в які в укриттях знаходяться, все класно облаштовано. Є, в принципі, нормальна матбаза зі всім, що необхідно, там ще одне: нам також треба викладачі англійської. А я знаю, що нас можуть такі дивитися. Бо нам треба дуже багато викладачів англійської. Мені здається, ми плесосими уже просто скрізь по Києву. От, тому, якщо ви викладаєте англійську, наприклад, десь в саме бізнес англійську. Тобто це не та англійська, де у вас word-лісти, ви там щось приходите, граматика, прямо там, так знаєте, топорна і кандомна. Ні, це саме бізнес англійська, і, можливо, нас дивляться ті, хто працюють також з ІТ-компаніями, тому теж подавайтеся. Подавайтеся, будь ласка, ми будемо раді. Кондово, а не кондомно. А це був тест для тих, хто справді знає англійську. І ще я хотів сказати: у вас перший набір бакалавріату зараз приходить на третій курс, правильно? Так, у нас будуть треті курсники. А скажи, з тих, хто вчиться на програмній інженерії, скільки залишилось людей? Ой, семеро з 20 хво з хвостом. Було більше 20 в першому наборі, залишилось семеро. Тобто, можете розуміти, що у нас ніхто не панькається, особливо якщо людина не прагне навчатися. Це дуже важлива характеристика, і дуже мало навчальних закладів може собі це дозволити. Ну так, да, у вас не буде умов, в яких ви мусите якогось неука прям за вуха тягнути, ну вас, вас ця людина демотивує. У вас будуть умови, в яких ви працюєте з тими, хто хоче черпати знання. А якщо ви хочете, щоб вас прорекламували так само, але коротше, по часу. Напишіть мені, це можна зробити за гроші, це можна написавши мені. Давай переходити до теми. До теми. Тут хтось з великих всесвітніх ЗМІ... Здається, Wall Street Journal, написав, але можливо хтось інший. Я знаю, що з українських робив переказ ґрунт. Угу. Е, ґрунт. Угу. Е, про Австрію угу. і про те, що не так з Віднем. Да. Е, Мені спочатку розказати, що там вони розказали, чи, чи, чи ти почнеш з того, що не так з Віднем? Та я не знаю. Я не, я не читав, але е, да. Давай, розкажи. Давай, кажи. Вони кажуть, що є проблема, дуже багато руснів в відні. Угу. Чому так сталося, як вони пояснюють? Що там дуже таке неоднозначне законодавство, що вони можуть притягувати до відповідальності тільки людей, які шпигують проти Австрії. Угу. А решта, типу, не їх проблема. Угу. Ну а в інших країнах заборонено взагалі шпигунство. І оця невеличка різниця, вона якби створила ситуацію, коли в Відні дуже багато русні. Тобто там якось офіційно, типу, 400 дипломатів російських, чи 200, чи 400, я забув вже цифру. Ну, що для такої, такої країни трошки ну, неадекватно забагато. Оф the records, типу, Австрія, вона. ну... Проникнута цим всім, настільки, що її інші європейські країни трохи стороняться, бо там є якісь асоціації цих антишпигунських органів, які між собою обмінюють цю інформацію, і так далі. Вони просто з Австрією не розмовляють. Тому що... заходить австрійський якийсь там їхній аналог розвідки, і всі такі в кімнаті замовкають говорити. Так, так. Ні, вони такі, все, да, та, та, розходимося, мені да, додому да, да, мені треба. Ми не додому, типу. Що цікаво взагалі, е, мені завжди були дивні оці історії про, е, про те, що... Коли там викривають шпигунів, і виявляється, шпигун був дипломатом. Мені здається, це ж гірший спосіб заховатися. Але ну, там робота, вона має різний характер. Наприклад, там у російського посольства дуже багато по місту орендованої нерухомості. На якій буквально встановлюють дивні пристрої в вигляді, типу козирьков, там чи якихось штук, які всі кажуть, що зрозуміло, що це антени, це радіоелектронна розвідка, і Австрія вона географічно так розташована, що звідти можна там половини Європи продивитись. Там пояснюється, що це просто набагато безпечніше. Тобто, якщо ти маєш агента завербованого десь в Німеччині. То зустрітись з ним для того, щоб поговорити, обмінятись інформацією в Німеччині, це небезпечно. Тебе якщо схоплять, то посадять. А цьому ж агенту ну ніяких підозрів не викликав не викличе, те, що він там під'їде в Австрію, там на курорт якийсь, і ви там захищені ні правовим чином. І нібито там е, мають прийняти чи то прийняли якісь зміни в законодавстві, але там і правляча партія, і уряд це саботує, і швидше за все воно не пройде, і невідомо наскільки це. І я це все читаю такий. Uh -huh. Йомаю, так. Що ж таке? Mm -hmm. що, що з ними не так? Mm -hmm. Ну, З ними все так, як вони будували всю свою історію навіть не тільки після Другої світової війни, а після ще Першої світової війни. Тепер кроки назад. Прям кілька кроків назад робимо. Австрія після Першої світової війни була, так би мовити, не те, що тема з нейтральністю ясно походить уже під час Холодної війни, але. Під час Першої світової війни всі страшно боялися після першої світової війни. Всі страшно боялися, що Австрія і Німеччина об'єднаються. Uh -huh. І були рухи і в Німеччині, і в Австрії, і вони ще тянуться з 19 століття про те, що от вони... вони спочатку змагалися за це лідерство в німецькому світі, uh -huh. в німецькомовному світі. А після Першої світової, значить, ну, країни Антанти, типу, вам сказали, но-но-но об'єднатися зможете тільки якщо Ліга націй дозволить. Ось і ага, Ліга націй Щезла, потім ja, так і залишились необ'єднаними. Коротше, вони були, в принципі, дуже популярними в самій Австрії ідеї приєднання або об'єднання з Німеччиною. А, були навіть там вони вбили одного прем'єра ще в 30-х у себе в Австрії. Ось саме оці Це прихильники. Прихильники об'єднання з Німеччиною ага. вбили свого прем'єра австрійського. Ось далі там почалася якась уже трошки більш-менш така репресивна діяльність проти оцих всяких. Агентів Німеччини. Їх посадили в концентраційні табори, там намагалися якось пресувати. Ну, але Гітлер там, друга половина 30-х, вже набирає обертів, недвозначно висловлюється в сторону Австрії, що, типу, друзі, так, тут, коротше, ну, це у нього завжди теза була, 10 мільйонів німців за межами Німеччини. Це судети в Чехословаччині тодішній, і от Австрія. Гітлер сам австрієць. Ну, аншлюс, приєднання Австрії. Да. В такий, знаєш, спосіб, типу, зустріч з канцлером австрійським і таким, типу, ну що, чувак? Суто, до речі, знаєш, дуже така московська тема. Ну, що, чувак, давай я тобі своїх міністрів поставлю уряд. <свят> той такий, типу, о, капець, типу, не роби, так, будь ласка, типу, і цей. Він так каже, так у тебе немає вибору. І той повертається з тих переговорів, е оголошує намір провести референдум в країні за чи проти приєднання до Німеччини. І Гітлер такий, типу, на танках просто. Значить, початок 38-го року заїжджає в Австрію. Ну і що? І Австрійці? Австрійці всі вітають, там просто взагалі. Ну, нарешті така потужна країна, ось ця і так далі. Це, коротше, приблизно, як Росія б зараз окуповувала Білорусь. А Кардинал католицької Австрії, на секундочку, так. Кардинал католицької Австрії вітає німців. Ось лідер партії, яка теж дуже масова, по-моєму, це соціал-демократи тодішні, ось каже. Так це прямо такі братські народи виходить. Давай так, брате, там крім іронії і жартів, де да немає що такого окремішнього. Ну тобто, дивися, Німеччина зліплена, якби протягом до цього протягом 50 останніх років з тих же самих клаптиків, які mm -hmm. були такі самі, як Австрія. От, от той клаптик, який в підсумку утворився як Австрія після першої світової, тобто це фактично, то клаптик просто залишився десь. Ну що це за клаптик? Ну, а так могли б бути землі в Німеччині могли казати? б, да. Типу і так далі. І справді, культура, мова, ну абсолютно все близько. Ну але дивись, але а як так виходить, що Австрія виходить більше руснява, ніж Німеччина? Тепер тут треба що згадати? Це класна предисторія, щоб зрозуміти, як Австрія опинилася вже після Другої світової війни в тій ситуації. Значить, Австрія, як ми розуміємо, вона як суб'єкт не приймає участі у Другій світовій війні. Причому вона себе достатньо так вальяжненько почуває, поки всі театр дій на Заході. Uh -huh. да, воєнних. Ну, всі там тримають кулечки за Німеччину, австрійці, молодці, давайте. Ну, зі східного флангу нічого ж не відбувається. Акт про ненапад з СРСР підписаний все спокійно, там, значить, на Заході Європи. Як тільки починається просування на Схід, Австрія трошечки напрягається, тому що рекрутується дуже багато військ. Ось австрійських, які не є окремими підрозділями, як там угорці, наприклад, там чи італійці. Ну, рекрутуйся, це ти маєш на увазі після окупації Австрії. Да, після окупації Австрії дуже багато австрійців служить в Вермахті. Ось воює на східному фронті. І, по-моєму, якщо мені пам'ять не зраджує, то якась який злам трохи такої думки публічної в Австрії наступає, коли відбувся Сталінград. Вони діпа, розуміють, що пахне смаженим. Жорстко, власне, антигітлерівська коаліція вся підігрує, бо вони випускають декларацію в 43-му. Це так звані московські декларації. Вони випустили декларації по всіх союзниках Гітлера. По Італії, по Угорщині, по Австрії, і ще по комусь я вже забув. Ось, випускають, яких кажуть, що роблять перший, першу цеглинку в цей підмурок нейтральності майбутньої. З чого вона починається? Вони кажуть, Австрія це перша жертва Гітлера. Ага. Вони спеціально її а трохи а, в... вони теж називали перше. Ні, жертво. там окремі декларації, тобто одна з чотирьох декларацій по Австрії, і кажуть, вона перша жертва Гітлера, значить, австрійці не своїм бажанням там несуть. Там правда є по моєму, якщо пам'ять не зраджує, якась така клауза, якісь такі абзаци, який каже, але поплатитися. За всі, значить, ваші оці діяння, ну забігаючи наперед, ніяких особливих там, типу, прям плати, спокути і так далі, не було. План Маршала заїхав нормально на 1 мільярд доларів в Австрію що післявоєнно. воєнного грошима, ніж зараз. Ну, десь 10 мільярдів нинішніх. Ось, ну не одразу не за один рік, а за кілька років після війни. Австрія е після війни е окупована всіма чотирма силами, розділена на зони. Ось радянську і союзників. Початок 50-х починається процес потихесенько. Австрійська влада хоче. Позбутися окупаційних режимів, окупаційної зони. Ну, понятно, що вона ну, там класно, долари йдуть, іде якась відбудова і так далі. Відновлення. В принципі, відновлювало було що. Бо відень нормально побомбили. Ну, напевно, не так, як багато інших міст, але ну, там, чверть, якась, напевно, була досить така понівечена міста. Було що відновлювати. 55-й це, словно, звісна декларація про нейтральність. Тобто канцлер їде в Москву австрійський, каже, з челебітний, каже, давайте так: ми ні туди, ні сюди, але ви всі забираєтеся геть з Австрії, типу війська, досягає там домовленостей, що Австрія стає нейтральною країною. На Заході ці домовленості теж сприймають нормально. Отже, виводяться війська, і в Конституції австрійській, яка от зараз на прошивці. На рівні прошивки в мізках австрійців. Записана стаття про нейтралітет, неприєднання до жодного військового блоку. Ну, насправді Австрія має співпрацю з НАТО, ну, якусь там на рівні якомусь. І Австрія в 95-му приєдналася до ЄС. А у ЄС є оці всі декларативні наміри про війська, про спільну оборонну стратегію саме в межах Європейського Союзу, не О, північно атлантично окремо від НАТО. Так, да, да, да. Ну, ну і насправді або... там же ж, типу, ну, у Макрона була довший час одна з великих таких ідей: давайте спільні війська робити, давайте якось цей, типу, і так далі. А, ну і що ти роздумаєш? З 1955 року Австрія. Це така інфільтрація шпигунами. Що те, що там зараз у русні є свої тарілки на дахах стоять? Та це не те, що не дивина. Це стоїть уже там, я не знаю скільки років, і звідтіля спостерігають просто за всією моделі завезли. Нові моделі, просто оновили мантьори там і так далі. Там регулярно оновлюють обладнання. Тобто, там що, там всі штаб-квартири у цих дурацьких ООНівських організацій є, ага. в тому числі оцієї, як вона там, ця ядерна, я вже забув, магате, магате чи що там. Там всі договори між Савком і Штатами були про роззброєння підписані. Ось, ці про обмеження озброєнь, про ну, балістичні там, ще які, там, на які ракети. Там всі були по розброєнню. Там були зустрічі, славнозвісні, цих, типу Кеннеді і кого там ще. Брежніх там теж з кимось з штатів зустрічалися. Ну, тобто, це був такий реально. По-перше, географічно дуже зручно. Всім. Реально в серці посередині, типу, зійтися. Та там. там, до речі, написано, що там шпигунів багато не тільки російських да да, да, да. Тобто там нормально, типу, всі за всіма стежать. Австрія, ясно, що е, уже в цій ситуації опинилася просто як-напросто, ну, якась просто ну дуже. Mm, коли вже всі визначилися, умовно кажучи, вже всі визначилися. Що там, швейцарці? Постачали нам хоч якусь зброю? Ну, щось там ніби. Ну, але знов-таки, там, типу, куди дивитись? Дивись, швейцарці щось е, дозволяли, дуже багато чого блокували, і там і зараз там, є якісь проблеми з тим. Ну і паралельно, там от, недавно щось вийшло, що там руснявих грошей мало не трильйон там, в швейцарських банках. Тепер дивися. І вони ну, дають ними оперувати. Куди заводив Австрію цей нейтралітет? Оця прошивка. В, в, а, в бік того, що на цьому треба заробляти. Ага. І вся економіка Австрії збудована на тому, що вони, вони, вони перші почали купляти у Савкагаз. Ще в 60-ті якомусь там році. Причому ржака, знаєш, в чому є? Вони підписали угоду, речі. Прямо сьогодні, коли ми пишемо, вийшов шикарний випуск на телебаченні Торонто про паспортизацію, ну, про кріпацтво в Радянському Союзі. Там вони кажуть, чому це змінилось, чому вирішили давати. І там одна з причин це те, що Радянський Союз зрозумів, що бабло можна качати не тільки з сільхозпродукції, а ще й з. Продажу енергоносіїв, і вони згадували цю угоду з Австрією. першу. Ну ось це була перша угода, коли вони почали продавати на захід газ свій, і ти розумієш, що таке мати постачання газу понад ну там скільки це вже 50 років виходить. Ну, ти на цій голці. Це тобі не Німеччина, яка за останні там 10 років чи скільки 15 сіла на це діло, да? Це у тебе все прошито. Зараз на сьогоднішній день Австрія досі 70% газу купляє у Росії. Вона заплатила 7 мільярдів доларів є, є, євро за 2022 рік Та Газпрому. Багато. 7 мільярдів євро. Там цей курс е, лупився по дьоснам. З путіним оцей супер, оця зірка нашого віку, прем'єр-міністр Австрії, загримів через скандал, бо його віце-прем'єр погорів просто на записах, що він хабарі бере від Росії за шпигунство на користь Росії. Його уряд пішов у відставку як коаліція. Оця заступниця, яка там плясала на весіллях, чи не заступниця а міністерка закордонних справ. Плясала на весіллях там з Путіним до себе на весіллі Путіна кликала. Оці 7 мільярдів. Ну а що Райфайзен? Райфайзен, да, я хочу Райфайзен, капіталіза... Райфайзен оцінюють скільки там 5 мільярдів, по-моєму. Так 2 мільярда він на російському ринку робить. Це капіталізація у них 5? мільярдів? 5 мільярдів, так. Да. 2 мільярда він за 22 зробив на російському. Ні, Це, ринку. Не капіталізація, це, це вартість цього банка, по-моєму. — А, Тіпо, да, оцінка. Да, да. 2 мільярди виручки, ну, зрозуміло, що виручка ну, не капіталізація, але 2 мільярди виручки він робить на Росії. І він, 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 в Росії ситуації... він в Росії був великим, а зараз він, по суті, єдиний з таких світових фінансових установ, який не пішов з Росії. А він же ж, типу, не може навіть ці гроші. Ну, як? Він не може звідти їх взяти. Ну, тобто, санкції йому не дозволяють, він там знаходиться, але санкції не можуть і не дозволять йому забрати ці гроші, цю виручку освіти. Ну, я впевнений, що знайдуть, як, як забрати. Крим окуповують. Путін куди їде? Перший закордонний візит. Він валить в Австрію. І він де, там, приймає якісь там е, е, участь в якомусь заході торгівельної палати їхньої. І цей голова торгівельної палати такий, типу, ха-ха-ха, коротше, Хер Путін. Пригадалося мені, що частина України колись була частиною в Австрії. Ахірня не Прикинь? Нормально, типу. І всі лабизаються, ручкаються там настільки це на подкорці робить бізнес з русскими і, типу, ну на цьому будувати країну. Фактично, інвестиції рашки в Австрії дорівнюють інвестиціям Німеччини. Ну, тобто, вони є оцим мене або на другому, або на першому місці. Але вони якось ніби в тіні Німеччини, ну треба ну, Німеччина більше, все ж так. Я не знаю. Чи в тіні мені здається, що по рівню значимості для австрійської економіки присутність російського капіталу в Австрії та слухай, блін, донька Єльцина громадянка Австрії. Ну, ну так, виходить, просто було більше уваги... Дірі, Паска там, блін, сидить і купи, всього мати. Ну так, там ці всі австрійські курорти. Що хочеш, типу. да. Ну, тобто, це настільки Придністров'я просто. просто... І підступність цього в тому, що Австрія ж вона сприймається як, ну я не знаю, як це сказати, ну, шо, як, член ЄС. як староєвропейська така країна. Ну, да. ну, типу, там, Угорщина, Чехія, Словаччина, е, mm. там, Румунія. Це щось таке, типу, з орбіти. А Австрія, ну, це, це ж ну, важче. А ти розумієш, яким класно взагалі знайти спільну мову на будь-якому поприщі? Окрім цього, і бізнесової штуки яка перекидається на всі стосунки політикумів. Там же ж так багато цієї спільної напищеності і імперськості. Забили времена, значить, там, типу, порозказувати один одному, у кого які там були монархи, роди. І ти знаєш, мені навіть здається, що цьому олігархату. Путінському, їм прям комфортно в цьому відні сидіти. Вони там ходять з всіма цими значить, палацами, дивують, так дивляться, і там їм класно взагалі. Ну, і плюс ці всі штуки з. Законодавством, що вони там не видають там, певних людей, які там да, реально та, щось. Та, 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 та <гл 'язок> ну і у нас, да, в нашу сторону, плюс ще якісь моменти, плюс усі постійні шпигунські скандали. Ну там спецслужбістів, там же ж до смішного дійшло. Ти знаєш, що в 2021 році вони розпустили свою розвідку. Вони просто австрійський уряд зрозумів, що бляха. Ну, типа, там реально немає що живого залишилося, там кріт на круті сидить. І ми просто вирішили нахрен розпустити всю службу. І що, і вони, і вони без розвідки живуть? Ну потім, напевно, почали перезапуск, так. Да. Ну, блін, тарілки ж стоять. так що, блін. я думаю... Слухай, мені ні, дуже ну, подобається підхід, а напишіть, що в Україні треба розпустити. Ні, ну тобто, це для нашого ну, ока Австрія справді не сприймалася так ніколи через цю призму, але ну по суті це така. Ну, дуже комфортна гавань для всього російського. Попри все, попри повномасштабну війну, типу, попри все. А, та, до речі, після 24 лютого що зробив той прем'єр-новий? Він ж полетів ну, під стоп зробив Київ і полетів в Москву. Розказують, що він міст. Тепер журналісти, знаєш, його тролять? Ну, що хер міст? Це... А той таки каже: ну, міст можливий тільки якщо є два береги. Я не бачу там двох берегів. А якого берега він не бачить? Це хрін його знає. Йому треба за одне місце зробити, прищепочку, і хай розкаже. Цей, Я, а... речі, якщо продовжувати жартувати про береги. То можна сказати, що в кожної річки два береги: один крутий, а інший лівий. <різь> <різь> так от, ну в общем, це натуральний стан речей в Австрії, і суспільна думка його підтримує. Тобто, там дуже бояться позбутися нейтральності. Ну чому? Та тому що треба кормити, кормити військо. А ми ось перед випуском, що глянули, що там 22 тисячі солдатів. І О, між іншим, також. між іншим, у австрійців був епізод в історії, коли вони думали, ну все, вже а, гайці нашій цій значить, незалежності. Це смішно сказати. Ось підписали вони в 68-му той договір про газ з радянського союзу. Потім Радянський Союз е, вторгається в Чехословаччину. І мало хто знає, але ж там був план, типу, рухатися далі, ага. зайти, ну, Австрію брати уже рухалися. Ну, щось змінилося. Там треба почитати вже спеціальну літературу, а австрійці про це прекрасно знали. І вони готувалися до того, що, типу, Совок зайде танками битися чи здаватися? Та де битися? Вони відвели, типу, погранців на 30 кілометрів всіх, типу, з кордону з Чехословаччиною. Тому, що... Спеціально готувалися, типу, ну, значить, некровно здати Тобі, а країну. Що, а, а Що це з ними не так? Ну, типа, Гітлера безкровно, Совіти готувалися. Ну, безкровно. маленька країна. Типу, бачиш, вони і, і тоді не мали війська особливого. І, і от зараз вони ж там як, суспільна думка на чому живе. Ну, бізнесок то краще робить, ніж оце військо кормить. Ага. І вони, коли за НАТО референдуми проходять, ну там типу, чи хотіли би ви не референдуми, а опитування, то там же ж одвічна тема вистрибує. Ви а ви готові, типу, всі кормити на два і скільки там відсотків ВВП, а військо. А в них менше. Та у них що-то там, типу, 0,2, 0,1, Тобто ніхто над цим нікого не писав. Та слухай, там, типу, 22 тисячі і там якісь 100 тисяч резервістів. Ну, там це швидше за все для того, щоб якимось ЄСівським угодам відповідати. Та це для того, щоб від стихійних типу, допомагати. <ріст> ну, і все. Розливається Дунай, і, і там військо щось допомагає. Слухай, а імперські амбіції там на рівні розмов, правильно? Ну, типа, таких просто вайба. І, імперські там на рівні подручить. <ріст> <ріст> імперські просто забили времена. Ну, Габсбургі ж досі. Ну, тобто, є... Тобто, не так, як у Орбана. Бо Орбан вже такий. Ні, збирає. Ні, не так. Імперськість Австрії проявляється в першу чергу на південь, якщо вже на то пішло. Угу. Тобто, і Австрія дуже сильно присутня економічно в Боснії, Сербії, от, Чорногорії менше, звісно, ніж Рашка. Туди вона дивляться, як в Хорватії. Туди вони дивляться з точки зору там, ну, продажів, типу на ті ринки, на Шерше з близькістю, ось ця. Там дуже багато мігрантів з цих країн, які вже натуралізувалися в Австрії, в тому числі. Ну і це їх дуже, дуже цікавить. Освітні культурні впливи туди під амафором типу Австро-Угорської імперії. Ось, але там без, як, без якихось таких, типу, прямо зашкварів в стилі Орбана, наприклад. А є там на що опиратись нормально? Ну тобто, там є якісь сили, якісь свідомі, ну не знаю, якась опозиція, мейнстріму цьому? Mm -hmm. Ну ти знаєш? Зараз нинішній уряд, напевно, точно не в фаворі населення, наскільки я розумію, тому що в фаворі стає саме оця ультраправа дурацька партія, яка оце була раніше при владі якої і вона вон хоче це... дружити з Путіним. Ніби. Вона дуже чекає. Це теж було відео. Типу, Зеленський звертається до парламенту Австрії. А, да ще не забувай, Австрія федеральна країна. До парламенту Австрії і виходить і це довбана, типа, фар Freedom, чи як вони там, Freedom Party. Парті. Freedom Party. От. Ну я це англійською читав. Всякі матеріали, то тільки так, як вона там, типу, називається. Німецькою, ну, не знаю. В, ВА, Свобода. <смех> <смех> так от. Е — австрійське об'єднання. Да, ну і вони вийшли, коли Зеленський звернення робив. Вийшли. А зараз вони, по-моєму, лідирують у них в опитуваннях. Вони не мають більшості зараз, вони не в уряді, от, але вони. Так, слушай, ну, тобто, там це населенням підтримують. Ну, населенням прямо не, типу, цей населенням. Ну, населення там, типу, не твайні, так? Да? Таке. От вони, типу, своєю позаблоковістю, я думаю, що ти в спитаєш, хто винен, вони скажуть ну, обидві сторони, наприклад. Скажуть це проїзки, там, Вашингтона. Ми з тобою про Туреччину говорили, у Турків теж, типу, в основному, типу, угу. співчуття в Україні, але це, типу, хто винен, що не непонятно. А в сучасному світі, от з такими країнами, ну, тобто, це демократична країна. Ну, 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 так. Так. На рівні всяких викратів. Ну, вона ок, вона європейська, вона, ЄС, вона да. все таке. Причому економічно вона ну, дуже стабільна. Але вона політично починає кринитись невідомо куди. А, а які є механізми, щоб з цим якось працювати? Та Тобу, газ відключити. Санкції, в смислі, газ відключити, Ну, З чого праптом Росія відключила Австрії Газ. Чи нам відключити Австрії Газ? Ну, можна там парочку цих кинуть. Ну, якщо без жартів, то треба зірватися з економічної залежності. Ну і допоки, оця історія, що райфу дозволяють, типу, там тут бути, що їхній прем'єр розказує, що Сарян у нас там договір дві року з Рашкою про газ. Ну, хорошо, що до 2040 року ви по 7 мільярдів будете давати рашці. Ну тобто економічно тиснути, щоб вони розірвали стосунки. Да. Але чи зміниться настрої в суспільстві? У них все стане дорожче, і вони ще більше будуть любити рашку. Ну, ну вони не з... будуть давати їй бабла, але любити її будуть більше. Мені здається, що ну знаєш, типу, є такі речі: ось якщо німці змогли. Ну то вже в вісім разів менша країна. Типу, ну якщо ви себе ну якось називаєте не такими, як Орбан, типу, да, публічно. Що ви там, а ну тобто публічно вони все ж більш за нас, ніж Орбан. Ну там же ж така теза. Ми нейтральні тільки військово, але не політично. Типа, політично ми будемо приєднуватися до акцій. Політично ми хочемо цей. Між іншим ця тема досі жива там. Ти, до речі, знаєш, що після першої твої там прям написано було: типу, в чому там, в Сен-Джерменському, походу, договорі. Написано було: Ви не можете називатися Німецька Австрія, ви маєте називатися тільки Австрія. В них забрали ім'я, можна сказати. Я думаю, що. А до речі, ти не знаєш, чому? Чому? Ну тоді так. страшно боялися, що Німеччина сильнішої стала за рахунок. Ну, всі натяки на те, що типу, можна потім використати її з метою приєднання. Ну, можна боятися, було, ну, що це зупинили Гітлера. Якщо Росія буде розпадатись, я буду за те, щоб е, кожен уламок називався Росія. Я думаю, що, я думаю що змінити може лише ну, якась типу, радикальна така зміна векторів. Ну, Австрія не є слабкою економічною країною. Це не Туреччина, яка типу, ну, валиться да, прямо зараз навіть. І вона собі не може там страшно. Так, да, там доведеться трошки ну, ось, не, пройти через і підвищення цін, через здорожчання енергоносіїв, але серян, що у Чехії, та не та сама ситуація була. У Болгарії не та сама ситуація була, у поляків не та сама ситуація була. Ну просто дивись, вони думають, що коли російські танки йдуть, то можна це відводити від кордонів, просто війська і запрошувати. У них таке, знаєш, типу, то німців запросити, то там підготуватися, що значить і пройдуть о, і так далі. Ні, не таке ніколи враження, що вони такі, типу, ну такі цим півас будемо продавати. Я хочу зараз, якщо ви додивились до сюди, сказати про один збір. Здається, ми ніколи не рекламували збори, тому що ну, мені здається, аудиторії очевидно, що треба донатити і допомагати зсу. Але мені написали знайомі з ГО Аеророзвідка. Якщо ви не бачили, можете глянути інтерв'ю з Русланом Прилипко на ДОУ, Я робив. І ця організація, вона дуже сильно і системно впливає на Збройні сили, і в них маленький збір, вони багато не збирають. Там їм кількасот тисяч гривень треба буквально на, буквально на компи. І мені здається, якщо ви якраз шукали збір, де ваш донат матиме високу цепитому чи удільну вагу, коротше кажучи, підсумкову. То це якраз він. Ви дочекались. Посилання будуть в описі під відео. Переходьте, підтримайте, і якщо у вас після цього залишиться якісь гроші, то можете стати спонсором цього каналу, чи патроном, чи баймі кофе. Оце все. Слухай, а цікава штука, ти згадав про Болгарію. Да. Таке враження, що ну, Болгарія ж теж е, там зав'язана на рашку певним чином, uh -huh. ну і вона там навіть культурно, ну, типу, там що, ця історія, що русня їм допомагала від османів звільнитись, але Болгарія таке враження, що вона, типу, відкрито не конфронтує, але там от були новини, що вони там якось Таїна. тихенько нам продавали купу зброї радянської, і, і все таке. Чому, чому така різниця? Ну, бо ті не хочуть терпіть чобіт. Російський на своїй землі. А вони його відчувають. Ну, вони пам'ятають, ну, неприкольно було. да, від Османів, може там цар допомагав, і там культ цей створений, Дурацький був, да, ось, визволителів. Але всі прекрасно пам'ятають нормальні ненормальні часи ось з блоку. До речі, я думаю, нічого. Не заважає, якби Болгарії, бути за щось вдячним Росії в колись в минулому і mm -hmm. при цьому продавати нам зброю. Да, вдячність бути, це ж така хочеш. річ духовна, вона може бути... можете навіть на могилку Романових носити квіти. Так. У мене таке враження, що ну, от, з того що ти розповідаєш, що австрійці вони такі думають: ну, ми їх перехитримо. Та австрійці думають, що вони перехитрять всіх. Ну, тобто, вони мислять так: типу, ну що, тут стичка. Як треба бути, над стичкою. Ось і пропітляємо. Ну, навіть коли раком поставлять, ну трошки цей, але над стичкою. <сумієш> розумієш? Ну, ти розумієш цей фльор? Да? Типу, да, да, да. там німці зайшли в 38-му, потім, типу, окупували після Другої світової війни, потім тут дрижали в 68-му, що Совєти зайдуть після Чехословаччини. Про... Пронесло, слава Богу! Давайте ще так будемо петлять. Ми ж набудували собі нормальну індустрію. Нормальна індустрія у Австрії. австрійців, прекрасна, типу виробництво круте, типу, все, що хочеш. Ось, ми набудували стійку економіку. У нас таке, типу, ось, суспільство. Ти знаєш, у мене таке враження, що після Другої світової, от настільки, оцей меседж про те, що ну, давайте жити дружно. Ну, війни, це ж погано, і взагалі битись не треба. А у них це битись не треба, не цей тіпо. Він, він якби спрацював як ніби трошки не в той бік. Ну, на нашій ситуації видно. Тобто, коли країна від нас трохи далеко, вони такі: ой, там неоднозначно краще не воювати. Ну а це не воювати означає здайтесь. Ну, слухай, ну типа, їм же ж теж прошивали це сотні тисяч австрійців воювали в Вермахті, потім їм сказали, тіпа, зась вазь там мати власне військо. А щоб оце ви там не воювали. От. І теж нормально, який це дало ефект, що зараз мати своє військо, окей, в який вектор буде країна рухатися, в торгівельний, ми будемо цим місточком транзитом, типу, і такими воротами в Європу, і, навпаки, в Руський Мір. Нам треба якось поговорити про Штати. Дуже uh -huh. багато питань. Так е дивися, є одна п'ята австрійців, їй кажуть: блять, вже фіни в НАТО, вже ага, Шведи в НАТО. Речі. Uh -huh. Коли ну, ми будемо в НАТО. Ну, що за херня, типу. Ну, тобто, є одна п'ята суспільства, які стабільно голосують за позбавлення оцього статусу нейтральності і позаблоковості, і приєднання до НАТО. А хто ці люди, не ясно, так? Ну, молодь. Ну, молодь? Дуже часто молодь? молодь. Дуже часто молодь. Ні, ну ти ж розумієш, у кого, типу, моральний компас найсильніше розвинутий. Не у тих, хто нажив статки. Угу. Ну, на росіянах. Так. Да. Ось. Тому, типу, там в основному ось так, але це все одно, бачиш, недостатній за розмірами прошурок населення, який би, типу, ось так схилив. Плюс ну, заходять усі дурацькі ультраправі популісти. Попри те, що, в принципі, населення Австрії підтримує санкції на загал. Вони будуть підтримувати цю партію. Так, А вона має пропутінський... Вектор жорсткий. І вони з одного боку, ніби як за санкції, але у них влада буде ось така. Та слухай, блін, типу, там 4 роки, ось о, після го було, ну, по-моєму, той уряд їхній, 19 чи 20, припинив вже існування з цими зашкварними ребятами пропутінськими. Ну, уяви, там, типу, Крим анексований. Типу, війна йде. Ну, а вони такі, типу, та тут взагалі Лемберг був колись. Так що... Але це шутка була. Так, є ж відео? Подивіться, є відео, там, де Путін такий, типу, ржеше з цим головою торгівельної палати, і такий, типу, взагалі там жарт починався, ще, знаєш з чого, а типу, Путін такий каже: О, типу, пане голову торгівельної палати. Ви уже, типу, третій срок, типу, голова цієї торгівельної палати. А, такі, чи не забагато, типу, каже Путін. а той, да, той такий, типу, е -е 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 -е", типу, диктатура, а той такий каже: Да, але хороша диктатура. Слухай, а у них є якісь стосунки з Польщею у Австрії? Ну, якийсь перетин інтересів, можливо. Польський, чи то міністр закордонних справ після 24 лютого, а, чи зам міністра закордонних справ сказав, що австрійці долбойове. Так, що нема там стосунків. Ага. Стосунки напружені. Так, да, напружені. Ну на цій, по, на цій темі шпигунства, на цій темі злива інфи, на цій темі всього, типу. Тобто, ну, всі дипломати по Європі шарять, що таке Австрія. От. І ну ти думаєш, що от на питання і що... телефони краще там виключати. <рес> не брати за ліс <рес> з собою. Там всі звикли, що телефон треба купувати на місці. Да, да. Це бю, бю, не бю, оце, типу, якийсь там, типу е, ну, Слухай, ну виходить, от на моє питання, що з цим робити виходиш це, у відні по... на вокзалі, і такі, типу, тут підбігає пацан, такий телефончик. <с> <с> да. виходить, що робити особливо нічого, тому що підтримувати молодь і намагатись тиснути, щоб вони економічно відмовились, з чого раптом не дуже зрозуміло. А, я ще думаю, що там проникнення русні нерівномірно по сферам. І там в Фінанси, туризмі, енергоносії. Там їх, мабуть, там розсипається все без русні. Да, да, да ну напевно, ось в індустрії не, не впевнений, але індустрія буде дуже задихатися, коли Енергоносії да, здорожчають. Ну, мені здається, насправді, що е, якщо інші країни в ЄС ну, зробили ці ці кроки, то... Та зрозуміло, що можуть. Але... Та, можуть, звісно, можуть. Просто е, тут таке: а що можна отримати у підсумку? Ну, добре, Райф не може вивести свою виручку з Рашки. А, і що? І далі як? Вони сподіваються, що колись їм це дозволять зробити? А як тоді? А інші компанії, такі, які виходили, такі, типу, а, -а. а їм можна? Так, Складна ситуація. Ну, тобто, ви... Ну, тобто, А ти подумай, що чекає Райфайзенбанк? Ні, Ну, по ідеї, от до речі, це цікавий момент, що коли з Росії виходять різні гравці, знаєш, що кажуть, до речі, пропагандисти на Росії про ці виходи? Що насправді вони не виходять, вони просто якби притормо, ну, пригальмовують діяльність, і що вони часто продають свої активи, так, типу, от ми вам продаємо за там, рубль, рубль так, і собі на 25 років зберігаємо право викупу у вас за рубль. Один рубль а ви тут поки працюєте. О, Red Bull. Тоже там сидить. В рашці. Не купуйте Red Bull, друзі. По-перше, херня повна, якщо хто це. І по-друге, досі в рашті так. Ну херня повна, як всі енергетики. Але, до речі, прикольний же бізнес. Ну, тобто, інноваційний там. Ти про футбольні команди чи що? Ну, наприклад. Ігоночні. Ігоночні. Едлін Холланд — вихованець системи Red Bull. Серйозно? Ну, він ж до цього, він до переходу в Борусю, він же грав в РБ Зальцбург, здається серйозно, і всі думали, що він перейде в РБ Лейпциг. Я думав, що він там прямо якийсь юнацький, цей талант норвезьких якихось шкіл ні, ні. спортивних. Ні, ну, в норвезьких, да, а потім РБ Зальцбург. Ага. Ну там Боруся якось його, типу, переманила. і... Ні, ну вони зрапнули, мені здається, цей спортивний ринок своїми інноваційними підходами. Вони там привели багато таких штук. От, я до чого. А цікаво, Bull вийшов з Росії? Ні. Не вийшов. Я ж що згадав? Не ага, вийшов. Все. Вийшов, нормально, там шинкує Бабос. Отлічно шинкує Бабос. Там взагалі, по-моєму, найбільша частка в, саме в країнах ЄС, які були присутні. Серед країн ЄС, які були присутні в Росії, не вийшли саме австрійські. Слухай, була чутка декілька років тому, що Red Bull збирається купити УФУ. Футбольний клуб. Здається, було, це там, де Зінченко грав. Слухай, е, а в нас в Європі ще залишились такі, як би це назвати, е, не бомби сповільної дії. Бірлисконі здох і хорошо. Е, до речі, е, в Італії там все рівно з урядом, там вони такі, ніби. Ну, там у них важка ситуація загалом в Італії, типу. Але добре, що Берлусконі здох. Нормально, кум Путіна. Чи хто він А, до речі, австрійці ж ти ж розумієш, теж ті, ті, всі сидять повально на всіх цих бордах дурацьких Газпрому і так далі. А відставні політики? їхні, там чи не два канцлера у них знаходяться, в їхніх всяких там, Газпромах, Росніфтях і тому подібне. Це прямо дуже синергетична історія. І е, руски люблять, коли у них правління німець якісь є. І... Австрійці там сидять у них правліннях, типу, і так далі. Ну, коротше, е, немає іншого виходу, як обрубувати економічні саме зв'язки, а далі все трансформується. Ну, далі покатиться все. Тому що великий. Капітал формує просто ось цю, якби подальшу, всю, як знаєш, сніжний шар, який котиться по австрійським альпам. І ось, типу, якщо не буде спочатку запущено там великого капіталу, то нічого і не наліпиться на цей шар потім. І, як ми знаємо з випуску про Німеччину, можете, до речі, подивитися його, десь з'явиться посилання. До речі, в Ютубі всі пишуть тепер: в Ютубі змінилося, коли кажуть, посилання ось тут. А воно тепер відкривається не поверх відео, а промотує під відео і там посилання. Але отут має бути іконочка. Е, я хотів сказати про те, що ми в випуску про Німеччину ну, говорили, що дуже оманливий оцей риторичний прийом. Да. Що давайте про політику не думати, Економі... давайте займатися економікою. І ми через економіку демо. Критизуємо цього монстра. Да. А насправді монстр прищепим прищепим цінності. А насправді ніякі цінності не прищеплюються, роз'їдається сама європейська країна, якась там зсередини. Слухай, хотів тобі, знаєш, що розказати. Не треба ж забувати, що в нас канал для тих, кому за тридцять. Побачив відео. Ну, знаєш, зараз багато в всіляких б'юті пабліках. Ну, ти не знаєш. Я, я хотів спитати, що ходив до чи що? Е, е, Ні, я про це не буду говорити. Е, е, значить, дивись, е, багато ж ну, багато розмов про те, як подовжити. Свій вік і бути завжди молодим. Ага, таки ходив до когось. <свіс> ні, ні, ти не ходив я ні до кого. Я тік-ток побачив, я тобі зараз про нього розкажу. Цій анти-ейдж-сфері зараз чимало говорять, що мало того, щоб там зробити якусь пластику, що старий вигляд людині дає передусім не зморшки на обличчі. А всілякі такі другорядні штуки, на які ми не звертаємо увагу. Ну, перше, це зуби з такого очевидного. Е, ну, буквально, тому що якщо їх не вистачає, то це там деформує обличчя певним чином. Що дуже на це впливає осанка, е, хода, рухливість. Ну, типу, ми зчитуємо вік іншої людини не по зморшкам на її обличчя, як здається нам, коли ми на себе дивимося в дзеркало, а по якимось поведінковим таким штукам. І... І тут мені TikTok підкинув е відос, де блогерка така каже: Яка різниця в тому, як оглядаються молоді люди і немолоді? Ну, от людина йде, і їй треба озирнутись. І вона пояснює, що молоді люди вони озираються ось так, а е більш е літні люди вони повертають тулуп. І знаєш, що є прикол? Е Мені здається, колись масажист навіть казав, що ти там, типу, якщо прокинувся на ліжку, не вставай рівненько. Спочатку на бачок, ага. <свіття> і потім, ну, щоб там, не напрягати і так далі. Тобто, не факт, що повертати голову, а не тулуб, що це корисніше там, для голови чи шиї. Але я розумію, чому, чому так. Ну, тому що в мене, наприклад, шиї так болить, що, що я, я теж тулуб повертаю, щоб, не дай Боже, щось не защимаю. Ну да. Ну, да. До речі, гарна правда, я ніколи не думав, що треба вставати спочатку на бачок, а потім. Побачиш, І для да, тебе чимось той подкаст корисний. — Задумався над нещодавним подарунком від студентів, я його вам писав. О, до речі, так. Да. Це смішно дуже було. Мої студенти, які закінчують зараз другий курс, заходять до мене і кажуть: Єгор, це Антон Крук, такий у нас є студент на програмі Економіки і «Єгор!» Ми тут у Т2 подивилися, ти там казав, що спати проблемно. Проблеми зі сном. І такий притягує мені колбу. От. І каже: ми почали робити мелатонін. Ми покажемо тут фоточку. В жилейках, да, типу, на тобі, коротше, ось. І Єгор, це коли скинув там в один чатик, я кажу: добре, що ти не сказав. Що тобі бракує сил і енергії, а то страшно його, що вони зробили? Да, да, да. Ось, так, що... А ти на це сказав, що трохи стрьомно, коли студенти-економісти починають випускати ліки. <рес> ну так, да, це якесь що це, добавка якась виходить. Ні, ну мелатонін канонічно приймають, але ну, да, його треба уважно приймати. <рес> Тому не сприймайте як медичну рекомендацію. <дам на> <рес> <Да. рес> все таке. Дякуємо за увагу. До зустрічі через. Півтора тижні десь вийде новий випуск. Гарне питання, але двічі на тиждень, нути-два, щось виходить. Дякую за розмову. Дякую.